урочистості біля ратуші до Дня Конституції розпочали із виконання гімну. Потім на площі виступив аматорський танцювальний колектив «Всі свої». Ми танцювали хоровод. Ми дуже вдячні, що нас запросили сюди. І ми цей танець дуже довго вчили. Ми дуже сподівалися, що нас запрошують. І дуже раді, що ми тут зараз в центрі Львова і виступаємо. Також для дітей провели художній конкурс, під час якого діти малювали, якою вони бачать Конституцію України. Я малюю символи України і стараюсь їх намалювати такими, якими вони є, яскравими і красивими. Я намалювала тризуб і волошки. У конкурсі бере участь і 12-річна Ольга Міхеєва. Я малюю калину і листочки до неї. Це буде асоціюватися як один із символів України. Також тут є поряд герб наш і прапор. Впродовж дня біля ратуші всі охочі можуть сфотографуватися біля фотозони у вигляді м'яких кубиків, з яких можна скласти фрази «Я люблю Конституцію» або «Я люблю мій Львів». Біля фотозони зі своїм похресником відпочиває киянка Анастасія Ящук. Дуже круто, моєму похреснику дуже сподобалось і цікаво. Також до 23-ї річниці Конституції у Львові організували квест. Про нього розповідає його організаторка Світлана Норець. Є стенди, можемо їх показати, де є вибірково, але не принципово якісь фрази з Конституції, тому що всю Конституцію показати неможливо. Ми вибрали 12 простих фраз, які легко повторити, які легко запам'ятати. Розташували в центральній частині міста на 12 різних локаціях. Людина, якій цікаво, вона може взяти карту, мапу, де зафіксовані локації тих скрижалей, сфотографуватися з ними на фоні і запостити це на сторінці у Фейсбуці. Квест у Львові триватиме до 30 червня. Ірина Ферен, Анатолій Кірячук, ЮА Львів.